Мікрорайон Варварівка на території придорожнього готелю – місце для відстою вантажівок. Саме тут вчора стало погано п'ятьом водіям. Всі вони приїхали з Вінницької області, чекали на розвантаження. Хто одну добу, хто дві, говорить один з далекобійників Валерій Фуяровський. Розповідає, що сталося з колегами. Пішли на Варварівку в кафетерії, поїли, прийшли сюди, стало погано. Одному стало погано, тут він пішов кофе пити на усадьбу. Йому там стало погано. Потім, значить, обнаружили ще одного в машині. Він ще двом погано стало, рвота була. А третій, то він просто так, в стані стресу, що налякався, тільки я теж поїду прокапаюся. Трьох прокапали, вони він добре сіє, живі, здорові. На місце події прибули медики Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У двох людей констатовано смерть, у двох чоловіків тіла їх направлено на судово-медичну експертизу, і причина смерті буде встановлена тільки після розстану та додаткових досліджень. Ще троє чоловіків доставлено в лікарню швидкою медичною допомогою з попереднім діагнозом отруєння невідомою речовиною. Стан їх був стабільний і середньої важкості, тому реанімаційні дії були не потрібні. Троє водіїв, яких вчора госпіталізували, вже повернулися до своїх вантажівок. Розповісти про те, що сталося, відмовляються. На місці події працюють слідчі, обходять усі заклади харчування, допитують свідків. Де і чим могли отруїти далекобійники, поки невідомо. Ще й досі поліцейські вилучають продукти харчування, а також алкогольні напої з усіх придорожних кафе, які розташовані неподалік місця події. Вони будуть направлені на проведення експертизи. Також ми очікуємо результати судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті двох чоловіків. За фактом смерті двох людей поліція відкрила кримінальне провадження. Того вимагає процедура у подібних випадках за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України за умисне вбивство. Зараз проводяться усі необхідні слідчі заходи та експертизи для встановлення усіх обставин вказаної події. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.